Чи можна втекти з в'язниці? Так, але чи варто? Просто зараз ви побачите три неймовірні і ретельно сплановані втечі, які входять до рейтингу найдивовижніших втеч світу. Втеча на гелікоптері. 1995 рік. З канадської в'язниці була здійснена втеча, яка по зухвалості не поступається голівудським фільмам. Втеча з в'язниці в районі міста Сен-Жером, що в 60 кілометрах на північний захід від Монреаля, була ретельно спланованою. Були враховані найдрібніші деталі. Двоє зловмисників замовили гелікоптер в компанії, яка займається організацією польотів на гірськолижному курорті Монт-Треблант. Тільки-но вони опинилися у повітрі, дістали зброю і змусили пілота попрямувати до в'язниці, в якій перебували їхні друзі. Прилетівши туди, злочинці скинули мотузки в заздалегідь визначене місце. Втікачі вхопилися за кінці мотузок, і вертоліт відразу ж почав підніматися. Охоронці, побачивши втечу, відразу ж відкрили вогонь на поразку. Однак ув'язненим вдалося піднятися на борт, після чого вертоліт полетів. Однак довго злочинцям дихати повітрям свободи не довелося. 36-річний ув'язнений Бенджамін Юдон Барбо попався з двома своїми спільниками, які, власне, і зробили викрадення гелікоптера близько 8 години вечора неділі, не надавши опору. У понеділок вранці поліцією був виявлений і заарештований другий утікач – 33-річний Денні Провансаль, який ховався у покинутій халупі. Фільмування втечі. 2016 рік. Троє американців втекли з в'язниці в окрузі Оранж, Каліфорнія, ще в січні 2016 року. Незабаром усі вони були затримані. Проте тільки зараз з'ясувалося, що чоловіки знімали процес втечі на камеру мобільного телефону. Джонатану Т'ю, Баку Двонгу, Хосейну Наєру вдалося втекти з каліфорнійської в'язниці Men's Central Jail вперше за 28 років. Злодії фільмували свої дії. Це відео опублікував канал NBC4, який отримав ролик від адвоката близького до справи. У відео, яке додали до матеріалів кримінальної справи про втечу, спочатку показано кілька сцен безпосередньо з в'язниці. Потім видно, як чоловікам вдалося пробратися через отвір у вентиляційній трубі на дах будівлі, після чого вони спустилися вниз на парковку, використовуючи пов'язані між собою простирадла. Після цього ув'язнені викрали фургон, взявши водія в заручники, але удача усміхалася їм не дуже довго. Вже наступного дня Двонг здався поліції разом із заручником, а Наєр і Т'ю були затримані поліцією у Сан-Франциско. Сміттєва втеча. Де можна дізнатися інформацію, як не на кухні? Джеремі Хант і Джастін Стамлер працювали на кухні в'язниці і звернули увагу на баки для сміття, які регулярно вивозяться за межі пенітенціарної установи. Ув'язнені сховалися в баках і чекали, доки їх вивезуть. Коли баки були за межами в'язниці, злочинці переодягнулися в інші речі і розійшлися по сторонах. Але зловмисники були на волі недовго. Їх затримали вже наступного дня.